Вітаю з новинами «Файного ранку» у студії Марія Котенко. Сьогодні під час навчань з призначеним складом управлінь частин територіальної оборони області відбудеться стрілецький день. Зберуться військові о 10-й годині на навчальній базі у Білій, розповів військовий комісар Сергій Данилюк. Сьогодні на навчальному центрі «Біла» буде проходити практичне виконання вправ стрільби зі стрілецької зброї – автомата Калашника та пістолета Макарова. До нього будуть залучатися військовозобов'язані, які проходять навчальні збори в підрозділі територіальної оборони Тернопільської області. Для набуття навичок і практичних вмінь застосування стрілецької зброї. Також будуть проходити заняття з медичної підготовки, з тактичної підготовки. З 31 серпня 150 військовозобов'язаних беруть участь у зборах з територіальної оборони Тернопільської області. Ви бачите, як захід розпочався в Бучацькому районі. Командири, які мають досвід управління підрозділами в районі проведення бойових дій на території Донецької та Луганської областей, впродовж тижня проводитимуть навчання з тактичної військово-медичної, інженерної та вогневої підготовки, розповів заступник начальника обласного військкомату Олег Новіков. Через ремонтні роботи сьогодні буде тимчасово припинено електропостачання в окремих житлових будинках Тернополя. А саме з 9 до 13 години за адресами вулиця Назарія Яремчука, 25, вулиця Дружби, 1, вулиця Мазепи, 1, 3 і 5 та провулок Цегельний, розповіла прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. Сьогодні о 9-й годині розпочне свою роботу дошкільна група, яку вчора відкрили у приміщенні Чернихівської загальноосвітньої школи Тернопільської міськради. Розрахована група на 30 дітей, на неї із міського бюджету виділили близько 1 мільйона 200 тисяч гривень, розповіла начальниця управління освіти і науки Тернопільської міської ради Ольга Похиляк. Христина Юзва – мама трьохрічної Єви. До відкриття садочкової групи возила донечку на заняття у Тернопіль. Ми їздили в місто, в Тернопіль, і такі платні садочки, та як там по, дитячі клуби такі розвиваючі, та як вони рахуються, то ми так проводили. Ну, просто привчали. Ми давно чули, що у нас буде садик, але так от вже цього року відкрили таки його, і ми... Ну, звичайно, будемо пробувати. Не знаю, як там буде, бо в нас ще 3 рочки, будемо поступово привчатися. Оксана Ковальчук має 2 діток. Старшому сину Максиму 2,5 роки. Щоб влаштувати хлопчика в дошкільну групу, чекали рік. Рік, відколи казали, що зроблять садочок. Просто потім подали заяву і чекали. Діток багато нема, 30 дітей буде. Полегшує, таке легше. Одна дитина тільки на руки буде, другу заведе в садик. Заклад розрахований на 30 дітей. Тут працюватиме 1 різновікова група для дошкільнят віком від 2 до 5 років. З дітьми працюватимуть 2 виховательки та няня. Світлана Кметь розповідає про свої обов'язки. Старші будуть вчитися, молодші будуть гратися, також будуть спадки, там є ліжечка для кожного. Думаю, їм буде тут цікаво. У дошкільній групі є спальна кімната, ігрова ванна та роздягальня. На дворі – ігровий майданчик, розповідає директорка Чернихівської загальноосвітньої школи Тернопільської міської ради Ольга Різник. Приміщення шкільне, і його переобладнавши і вдосконаливши на, бачите, на такому сучасному рівні, тривало дуже, я би сказала, за короткий, це чудо таке, яке пройшло від червня до серпня, ми закінчили. За 2 місяці, як бачимо, завершився на це, великі кошти пішли. Витратили на це з міського бюджету 1 200 000 гривень. Це і капремонти, це і опалення, бо тут його не було. Це і санвузли, до речі, санвузли лише для школи. Зробили меблі, іграшки, все буквально, 100% ігровий майданчик. Створення дошкільної групи у Чернихівській школі ініціювали жителі села, розповідає міський голова Тернополя Сергій Надал. До нас приєдналося 4 сільських ради, 8 сіл. І, власне, коли ми формували бюджет 2019 року, ми формували з потребами навколишніх сіл. Самі мешканці через старост передавали побажання, щоб вони хотіли в кожному селі створити. Тут раніше не було дитячого садочку і була пропозиція садок збудувати тут. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
У Тернопільській об'єднаній територіальній громаді це другий навчально-виховний заклад, де функціонує така група. Першу дошкільну групу відкрили 2018 року у загальноосвітній школі номер 30 Тернопільської міської ради у Пронятині, розповіла заступниця начальниці управління освіти і науки Тернопільської міської ради Ірина Сум. У мене все. Наступний випуск новин дивіться уже о 8-й годині.